Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА-Поділля. Мене звати Олена Кеміняш. Нині у День героїв говоримо і з ними, і про них. Про те, як виховують героїв і героїк. У Національній скаутській організації «Пласт» Хмельницького округу будемо спілкуватись із пластунками у нашій студії, але це після того, як вийде на скайп-зв'язок один із засновників «Пласту» Старокостянтинівської станиці Сергій Худий. Нині він у теробороні, у батальйоні тероборони служить. Бачиш, що є вже Сергій на зв'язку. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, пане Сергію, оце звичне наше уже вітання, національне вітання, слава Україні, героям, слава. Скажіть, наскільки змінився, а можливо заглибився сенс цього вітання, відколи ви у теробороні? Ну, для мене це вітання стало насправді глибоким вже доволі давно. Я був учасником обох майданів наших, і тому розуміння цього гасла прийшло задовго до цих подій, які зараз відбуваються у нас. Але особливо тішить, що зараз воно набуло поширення на всю нашу країну, і люди, скажімо так, більше розуміють сенс і більше розуміють цінність власної держави і свободи вибору, волі нашої. Скажіть, Сергію, а що стало визначальним у вашому рішенні йти у тероборону? Ну, насправді, події, ну, наша війна почалася не аж тепер, а ще в 2014 році, і багато моїх друзів і знайомих і побратимів пішли на війну прямо з Майдану. І я ще тоді, в 2014 році, задумувався про це, але потрібно розуміти, що ми ведемо війну не тільки з зовнішнім ворогом, так, а за яку країну ми ведемо війну, що ми хочемо отримати в результаті нашої перемоги. Розуміння того, що Росія здійснить теперішній напад, у мене було дуже доволі давно, і тепер стало зрозуміло, що якщо ми не відіб'ємо оцей напад, то, в принципі, наша країна взагалі стоїть перед ризиком зникнення. І тому було прийнято рішення піти в тероборону для того, щоб відбити, ну, докласти зусиль до відбиття загрози. А от ваш пластунський досвід, він зараз позначається на вашій службі? Безперечно, я до того не мав взагалі досвіду військової служби. Я не служив і не маю ніякого військового досвіду. Особливо в частині облаштування побуту. Наприклад, облаштування таборів пласту – це майже один в один облаштування військових таборів і облаштування військового побуту. Тому такий досвід, безперечно, став нагоді. Пане Сергію, а що для вас означає бути героєм? І кого ви вважаєте героями у вашому оточенні? Взагалі, зараз сьогодні День героїв, і це такий зараз болючий день, тому що ще свіжі рани. І вже на сьогодні багато людей віддали своє життя за те, щоб ми, за нашу країну. І, наприклад, сьогодні Старокостянтинів прощався з льотчиками Негар Ілля і Хмара Ігор, які загинули напередодні. І взагалі в Старокостянтинові, ви знаєте, дислокуються в нас льотчики, і вони першими зустріли ворога, першими пішли в бій. І дійсно це люди, яких можна назвати справжніми героями. Так, це беззаперечно. Скажіть, як ви вважаєте, от які якості і який досвід наших предків-героїв успадкували наші сучасні захисники? Те, що нас об'єднує з нашими предками, вони всі дуже яскраво передані в нашому гербові, так, в якому зашифроване написання слово «воля». І, адже воля – це
одна з ключових цінностей українців. І на сьогодні це слово означає як і свободу, так? Свободу саму як цінність, свободу вибору, свободу чинити відповідно до своїх бажань, а не до вказівок чиїхось. Так? І також вміння і здатність досягати поставленої мети. Друге значення цього слова – це вміння долати труднощі, вміння проявляти свою волю і досягати поставленої мети. І оце ця річ, яка дійсно об'єднує і сучасних захисників, і, ну, і минулі наші покоління. Пане Сергію, щиро дякуємо, що знайшли для нас час, і особливо дякуємо за ту справу, яку ви робили і продовжуєте зараз робити. А вашій особі дякуємо усім воїнам-захисникам. Разом до перемоги! Продовжуємо етер. І у нашій студії, як я анонсувала, пластунки – це пластова виховниця, референтка комунікації Національної скаутської організації України «Пласт» Катерина Козачук та Злата, донька Катерини. Слава Україні! Героям слава! Скажи, Злато, а як заведено вітатися у пласті? Скоп. А при цьому щось треба показувати? Так, в нас показується при цьому ось так от. Але не всі це роблять. Наприклад, такі маленькі дітки, як пташатка, вони цього не роблять. Це називається скубувати, так роблять ті, хто склав пластову присягу. От, тому найменші вони так не роблять поки. Дякую за роз'яснення. Злато, сьогодні День героїв. Скажи, будь ласка, кого ти вважаєш героєм? Папу і Ярослава. Ага, ну це зрозуміло. А чому ти їх вважаєш героями? Що вони роблять зараз? Ну, вони зараз, ну, захищають нашу країну. Дякую, Злато. Катю, розкажіть, будь ласка, от якщо я десь схиблю, ви поправте, а от сучасні діти, пташата, новачки, юнаки і юначки, так? Новаки. Так це у пласті? Так. Наймолодший улад пласту – це пташатка, ага. Далі новаки, юнаки і юначки, так, і, власне, старшопластуни і пластуни-сеньори – це вже старші за 35. Ага. Ну, от якщо говорити про дітей, от так. Ці сучасні діти у пласті, кого вони зараз вважають героями? Зрозуміло, Злата сказала. А ще, окрім, ну, якщо узагальнити поняття героїв, хто для них зараз герой? Думаю, в кожної дитини є якийсь свій образ героя. От, в когось він асоціюється зі своїми рідними, близькими, які є от для них Злати, прикладом. Так? Так. Ось. А для когось це є чужі люди, яких вони ніколи не бачили, але знають про їхні гарні і великі справи. Тому такий узагальнюючий, як на мене, образ – це образ людини, яка знає, що вона робить, вірить в те, що вона робить, і, власне, своїм прикладом показує майбутньому поколінню якісь добрі справи. А от як вважаєте, які якості притаманні от сучасним героям? Ну, в першу чергу, як на мене, це бути твердим в своїх переконаннях. Для нас, для пластунів, важливо, в нас навіть є така якби фраза, не зрадити своїх присяг. Тому що пластуни, вони присягають на вірність Богу Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом. І пластовий закон включає 14 точок, за якими, в принципі, живе, має або намагається жити кожен пластун. От. І саме це дає якийсь певний дороговказ в цьому житті. Тому я думаю, що важливо дійсно не зраджувати своїм переконанням і присягам. Ось, і як в військовій службі, як в повсякденному житті, як в своєму буденному виборі розуміти, що ми робимо, для чого ми робимо, і думати, напевне, не тільки про себе, а й про громаду, свою країну і своє майбутнє. От геройство взагалі це таке. Така вроджена якість, чи цьому можна якось навчити, от з вашого досвіду, як вважаєте? Я думаю, що до цього можна прийти,
Тому що коли поруч з тобою якесь, напевне, середовище, та є люди, до яких ти тягнешся, є люди там навіть старші, які показують своїм прикладом, та якісь гарні великі вчинки, хороші вчинки, навіть буденні, але ти тягнешся до них і робиш якісь речі, і навіть не розумієш, що ти робиш якісь дійсно геройські речі. І пластуни, тому приклад, це не тільки ті пластуни, які захищають нашу Україну, але і діти, які, навчаючись за пластовою методою, вони є дуже багато прикладів, допомагають своїм рідним там при якихось там травмах. Тобто вони навчені цьому. І це є геройство для кожного рівня. Тому я думаю, що цьому можна навчитись і треба вчитись, тому що ми всі можемо бути героями. Злато, от ти у тій ланці, де найменші, так, серед пташат. От розкажи, що для тебе означає бути пташом? Ми ходимо на сходини, так, мандрівки. А що ми там робимо? Ми там клеїмо. Різні листівочки. Часто ми з пташатами робимо листівки, які, ну, власне, раніше ми передавали на схід їх нашим захисникам, тому що волонтери, які зі Старокостянтинова їздили всі ці роки на схід, ми хотіли якось долучитись до цього і дуже часто з маленькими, от з найменшими, тобто ми клеїли різні листівки, малювали якісь побажання для того, щоб наші захисники знали, що ми віримо, чекаємо, і, ну, ми тут, ми є. А скажіть, от таке уміння відстоювати справедливість, не бути байдужим, чи такому у пласту навчають, чи подібному? Звичайно. А як так це прививається, цим навчають? Насправді, пластова метода, вона унікальна тим, що це робиться все на добровільних засадах, все через гру. Пласт – це велика гра. Тому, починаючи від найменших до найстарших, ми через гру намагаємося і навчатися, і прививати якісь такі якості, які формують, напевне, ось ту ту особистість, яку би ми хотіли, щоб була в нашій країні, ті особистості, які би ми хотіли, щоб розвивали надалі нашу країну. Все через гру, через якісь щоденні справи добрі, кожен пластун, він має на собі там вузлик, і цей вузлик означає добру справу, яку ти зробив сьогодні. Ось тому, власне, ми про це пам'ятаємо завжди і намагаємося так і жити, і цього дотримуючись. Розкажіть, будь ласка, а от які цінності виховані у пласту або взагалі притаманні пластунам, які ці цінності можуть в подальшому, ну, сміливо стверджувати, що людина герой або вона зробила якийсь геройський вчинок, якщо йдеться не тільки про військові дії, не тільки про війну? Насправді, я думаю, що сучасні герої – це в нашому, напевне, випадку, чи в нашій ситуації – це ті люди, які беруть на себе відповідальність. Кожен в своїй сфері. Кожен в своїй сфері має бути професіоналом, має розуміти, що від нього залежить там життя людини, доля країни. І коли ми кожну роботу виконуємо з таким розумінням, то відповідно і досягаємо успіхів, і це йде на користь і нам, і нашим близьким, і нашій країні. Тому що є дуже багато прикладів успішних пластунів в різних сферах. Там є й депутати у Верховній Раді, які своєю працею намагаються якось ввести в правильне русло розвиток нашої країни своїми законами, своїми законопроектами. Тому є пластуни, які розвивають духовно нас і дбають про те, щоб окрім якоїсь такої щоденної фізичної праці, ми мали собі духовний розвиток, тому що це дуже важливо для кожної особистості. Ось, тому справді бути, робити те, що ти вмієш, і робити це добре, щодня ставати кращим, я думаю, це вже якісь такі вчинки приведуть до того, що ти станеш героєм. А ще подивіться, будь ласка, от як пластова програма, яка розвивалась, вдосконалювалась десятиліттями, от як вона зараз адаптується до таких воєнних реалій?
Насправді, в перші дні повномасштабного наступу та всі наші осередки перейшли в роботу штабів, тобто ми змінили свій формат праці, ми вже не збиралися з дітьми, ну, точніше, коли було дуже загострення, то, звісно, ніяких там сходин, там мандрівок чи таборів не могло бути. Ось, але ми всі почали займатися волонтерською справою на своїх місцях, тобто по тим потребам, які потрібні були саме в кожному місті, хтось збирав потреби для військових, хтось для військових пластунів, хтось для вимушених переселенців. Ось, коли в деяких регіонах стала ситуація трохи стабілізуватися, то ми почали відновлювати, власне, сходини. Ось, якщо говорити за Хмельниччину, то, наприклад, в Кам'янці-Подільському сходини проводяться з дітками. Так само в Хмельницькому з найменшими пташатами збиралися з, напевно, найперших днів. І, що головне, туди долучалися дітки, які раніше не були в пласті. Тобто це були відкриті сходини для всіх бажаючих, для містян, для тих, хто вимушено переїхав зі своїх домівок. Тобто вони могли потрапити на сходини, власне, поспілкуватися так з дітками. От. Тому зараз в багатьох регіонах, власне, відновлюються сходини, і дітки мають щотижневі заняття. Дехто проводить їх в онлайн-форматі, дехто в змішаному форматі. Як, наприклад, в нас в Старокостянтинові багато є сімей, які покинули свої домівки, тому що в нас досить таке місто небезпечне. І, власне, сходини в нас проводяться в змішаному форматі. Ті дітки, які залишились, вони є тут. На наступний тиждень там робляться сходини онлайн для того, щоб всі могли долучитися. Ось, так само плануються табори. Табори плануються за кордоном, але ми будемо дивитися в загальному про ситуацію. Тобто, поки ми налаштовані на те, щоб робити табори щорічні за кордоном, ось, звісно, це зовсім інші підлаштування, зовсім інші фінансові витрати, які так само не всі сім'ї зможуть покрити, і доведеться шукати благодійників, які б допомогли діткам навіть відвідати ці табори, або багато чому навчитись на них, або навіть тим, кому дуже важко довелося в ці дні, ось, то щоб дітки трохи якось від цього відійшли. Катю, про військові вишколи взагалі мали намір спілкуватися із вашим чоловіком Ярославом Козачуком. А глядачам я скажу, що це воїн-добровольець добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Розкажіть, ну, я сподіваюся, що ми ще будемо мати таку нагоду, а поки, якщо можете, поділіться, що таке військові вишколи і як до цього залучаються діти? А військові вишколи – це є якби такою постійною практикою в пласті. В нас навіть є військове пластування як окремий тип підвид пластування. Тобто кожен може собі обрати, в чому йому цікаво і що йому може бути корисно. Військові вишколи проводяться як для дорослих пластунів, які в цьому зацікавлені, так і для юнацтва, наприклад, яке вже розуміє, що це, розуміє, як там поводитись, наприклад, там, або навчається поводитись зі зброєю, їм це цікаво. Наприклад, одним з прикладів військового вишколу минулоріч проводився в Старокостянтинові, власне, Ярославом вишкіл «Партизан». Для всіх охочих це був вишкіл для дітей і для дорослих. Ось, на цьому вишколі ми мали змогу навчитись поводженню зі зброєю, ми мали історичні гутірки про те, взагалі, як встановлювалась наша незалежність і про нашу боротьбу, яка триває не 2 місяці, не 8 років, яка триває суттєво довше. Ось, мали навички там як виживання, так і якихось інформаційної війни, тому що інформаційна війна наразі це дуже важливо. Ось тому ми якось намагалися показати дітям і учасникам вишколу, як не загубитись в цій інформаційному потоці і розрізняти правди, фейки. І ось тому, власне, нам допомагали друзі
військові, ось, які нам проводили і ази, там, розповідали, які є міни, тобто перша домедична допомога, саме тактична медицина. Ось. І це все дуже важливо, тому що це все проводиться з практикою, діти це все запам'ятовують. І, ну, власне, як ми розуміємо, в нинішніх реаліях це потрібно знати. І тим, кому довелося, навіть той самий тривожний рюкзак, про який зараз всі говорять і говорили дуже багато, ми навчали, як його скласти, що там має бути і що він має бути в кожного. Тобто це ще було, ну, до цього всього. От, і це не тільки тут, це такий якби локальний приклад, але насправді такі вишколи проводяться в дуже багатьох регіонах. Ось. Дорослі, вони, звісно, спеціалізовані, ще там є більше практики, більше якогось такого, але дітям ми даємо все в тому, наскільки їх вік може сприймати це все. Скажіть, Катю, а от сьогодні, у той час, коли от такі пластуни, як Ярослав, як Сергій, з якими ще не спілкувалися, коли вони зі зброєю в руках захищають нашу країну, чи є кому підстрахувати для того, щоб от зараз ці продовжити оцю практику військових вишколів? Насправді не всі ідуть зі зброєю в руках зараз на передову, хоч і дуже хочуть захищати, боронити свою країну, але знають, що їм потрібно також залишатися в тилу, як кажуть, і тримати оборону тут, навчати майбутнє покоління. Тому дійсно є люди, які залишаються, які продовжують цю справу. Ось зараз не завжди є, ну, зараз не досить є безпечним проводити повномасштабні вишколи, тому що це, по-перше, може і в місцях, де це проводиться, викликати негативну реакцію. Але ми взагалі думаємо над тим, як проводити, які робити формати для того, щоб, власне, якось продовжувати цю справу, для того, щоб більше і дітей, і дорослих, в принципі, навіть звичайних людей, могли бути підготовлені до якогось такого форс-мажорного ситуації, яка може опинитися в їхньому місті, навіть там, де зараз тихо, можна сказати. І, звісно, дуже хотілося поспілкуватись із Ярославом, але ви пояснили, що зараз він зайнятий, зрозуміло, що значно важливішими справами, ніж участь у нашому ефірі. Але все одно цікаво дізнатися про нього більше. От відколи він захищає нашу країну зі зброєю в руках і як йому вдалося таке рішення, коли це сталося? Його історія почалась ще на Майдані, і, власне, після Майдану одразу він почав захищати нашу країну на Сході. В нього було 9 ротацій ще тоді, і 24 лютого він був саме в Києві в цей день. І в цей же день пішов до своїх побратимів, тому що він в правому секторі був і раніше. Він пішов до своїх побратимів, власне, і з того ж дня зі зброєю в руках він захищає нашу державу. У нього на Фейсбук-сторінці вказується, що займається вихованням молоді. От як ви вважаєте, одразу після перемоги він повернеться до справи і виховання молоді, чи залишиться служити за контрактом? Ділився своїми намірами? Насправді ми не знаємо, наскільки це все довго затягнеться, і ми перші, напевне, дні багато хто думав, що це на тиждень там, але ми розуміємо, що конфлікт затягується, і зараз дуже важко прогнозувати якесь своє майбутнє. Те, що є хлопці, яких виховував Ярослав, це юнаки. Я думаю, що і вони хотіли б, щоб він продовжив цю справу, і знаючи його характер, він би теж хотів продовжувати цю справу, але ми маємо зважати на реалії, які будуть, тому поки не можемо знати, що буде далі. Сподіваємося, що буде змога і працювати, і займатися з дітьми, і виховувати ту молодь, яка буде відбудовувати нашу країну, тому що це потрібно буде. Так, усі ми на це сподіваємось. Дівчата, дуже дякуємо вам за участь у нашій програмі, за ті справи, які ви робите. І дуже сподіваємось на якнайшвидше повернення Ярослава і його товаришів, наших героїв, на повернення із перемогою додому. І щоб вони поверталися до улюблених мирних справ. Сьогодні у День героїв ми спілкувались із вихованицею, виховницею, перепрошую, референткою комунікації,
комунікації Катериною Козачук, пташам, її донькою Златою. А також скайпом ми спілкувалися із Сергієм Худим. Він один із організаторів пласту у Старокостянтинові, а нині він у батальйоні тероборони. Усім дякуємо за справи, якими ви сьогодні займаєтесь, і разом до перемоги!